Безпородні домашні улюбленці. В них немає родоводів і рідко, коли відома їх точна дата народження. Зате вони надзвичайно вірні та віддані, кажуть в Асоціації захисників безпородних тварин «Ноїв Ковчег». Після зими в притулку для тварин в Дичкові зруйновані вольєри, багато сміття. Відтак волонтери вирішили провести 25 травня там суботник. Ми шукаємо спонсора, помічника, котрий би нам поміг зробити підключення до води. Тобто ми шукаємо фірму чи людей, котрі могли би нам це зробити. Тобто допомогти інструментом, допомогти знову ж таки трубами. Або ми домовимося на якихось засадах, так щоб ми нарешті були з водою. Другий момент – це будівельні матеріали. Нам потрібний плаский шифер для ремонту вольєрів, нам потрібні будівельні матеріали у вигляді дошок, цвяхів, металевої сітки. Тобто все те, що справді в будь-якому господарстві може бути. Допомогти притулку для собак у Дичкові можна не лише навівши там благоустрій. Волонтери запрошують усіх небайдужих людей погодувати тварин, погратися з ними. Нам буде потрібний харч для тварин, тобто це пересічне готування, крупи, кістки, консерви, все те, що можна дати собакам. Так само дуже би було б добре, якби люди пожертвували чи фарби, чи дезінфікуючі речовини, тому що нам потрібно провести дезінфекцію вольєрів, помити їх, почистити таким ретельним чином. Ну, крім того, нам потрібні робочі руки. Долучитися до Толоки може кожен. Її учасники збиратимуться в суботу, 25 травня, близько 8 години біля центрального входу до залізничного вокзалу Тернополя. Детальніше дізнатись про те, як допомогти безпородним тваринам, та долучитися до Толоки можна, зателефонувавши за номером 050 437 49 97. Організатори кажуть, тваринки чекають також і на своїх нових господарів. Наразі в притулку в Дичкові є близько 25 собак. Собаки бувають різні, тому що є таких, що забирають зовсім молодих з вулиць. Ну, трошки нас підростають, ми забираємо на руки, скажімо так, дехто опікується, скажімо так, безпосередньо. Є куратори таких тварин, але переважним чином вони не знаходяться в Дичкові. Ось є різні тварини, є стерилізовані, не стерилізовані, молодь, не дуже вже молоді, скажімо так, тварини. В принципі, всім їм потрібна домівка.